Sorry. Доброго дня, шановні колеги. Німеньхао, діагест. Від імені Українського національного інформаційного агентства «Укрінформ» я дуже радий вітати вас у наших стінах. Ми, як найбільше інформаційне агентство України, маємо за високу честь приймати делегацію, яка представляє Китай та Сіньхуа. Ми знаємо, що агентство Сіньхуа – це, безумовно, один із світових лідерів у інформаційному просторі за масштабами і за професіоналізмом. І також ми два агентства з давньої історії. «Укрінформ» цього року відзначає 100 років, а «Сіньхуа», ми знаємо, наближається до свого 90-ліття. Україна на 28-му році незалежності переживає надзвичайно складний період. Ми не зазіхаємо на чужу територію, чужий авторитет чи чужі ресурси. Але, на жаль, з боку нашого сусіда, з боку Росії, ми отримали неоголошену, цинічну і, на жаль, кровопролитну війну. І нам важливо, щоб світ знав правду про все, що відбувається в Україні. Для нас дуже важливо, щоб цю правду люди у світі дізнавалися не через посередників, не через людей, які використовують останні технологічні досягнення, аби обернути цю правду на маніпуляцію, ідеологічну агресію. Для китайського інформагентства Сіньхуа співпраця із «Укрінформом» є надзвичайно важливою. Ми почали співпрацювати 26 років тому, і наша співпраця є дружньою. Ми сподіваємося, що цей візит, а також підписання цього договору допоможе нам краще зрозуміти, як розвивається в соціальному плані Україна. І також сподіваємося, що українці зможуть краще розуміти, як розвивається Китай.